разом усіх бажаючих запросили 5 березня в міський будинок культури «Сміле». Там для містян організували святковий концерт. Приурочили його традиційно до міжнародного жіночого свята. Розпочали святкове дійство виступом вокального колективу «Барви». Їхні пісні вже встигли стати улюбленими для багатьох смілян. Далі ініціативу на сцені перехопили діти. Нехай у цей березневий день посміхаються всі навколо. Нехай всі дивляться на вас із захопленням. І яка б за вікном не була погода, у вашому серці буде світло та ясно від уваги та любові друзів, рідних і коханих. Відчуйте у це свято, 8 березня, себе королевою і залишайтесь нею назавжди. У найніжніше весняне свято 8 березня бажаю вам 8 жіночих та дуже необхідних речей. Миру в сім'ї, здоров'я в тілі, радості в очах, спокою в душі, любові в серці, легкості в ногах, красивих слів у вухах і красивих букетів у руках. І нехай вісімка буде незмінною життєвою супутницею. З весняним жіночим святом 8 березня! Цього дня усі пісні лунали для любих матусь та бабусь. Чарівній половині людства присвятили свої виступи і юний гуморист Андрій Тарахтій та граційна вихованка клубу східного танцю «Аїша». Дуже приємно, що нарешті після цього року карантину, карантинних обмежень, ми можемо займатися своїм основним видом, ну, одним з основних видів діяльності – це проведення культурно-масових заходів. Скажу чесно, що і заскучали, засумували дуже ми, і працівники культури, і глядачі теж. І сьогодні ми бачимо повний зал, ну, звичайно, це поки що малий зал, от, але все рівно люди із такою приємністю прийшли на цей концерт. І я думаю, що отримується дійсно насолоду, тому що підготовлений він з душею. В цьому році ми підготували ряд таких заходів до дня 8 березня. Вони пройдуть майже в кожному, не майже, а в кожному закладі культури і в кожному мікрорайоні нашого міста. Початок був вчора. Вчора відбувся захід в будинку культури імені Шевченка, теж успішно відбувся. Сьогодні ось міський будинок підготував чудовий захід. Завтра у нас свято буде в мікрорайоні Яблунівка і Гречківка. І 7 числа це вже буде захід для всіх смілян. Він відбудеться в великій залі. Це буде концерт гурту відомого музиканта Сергія Крашенінікова. Хочу сказати, що концерт підготовлений за участю різних вікових категорій наших учасників. Це як і молодші наші учасники, дітки, вихованці театру «Калейдоскоп», дитячої школи мистецтв, так і дорослі. І мені дуже приємно сьогодні було бачити нашого постійного учасника, талановитого дуже хлопця, це Максим Діденко, який починав
з маленького. Починав із участі у нашому міському конкурсі «Пролісок». Він є вихованець дитячої школи мистецтв, вже є його випускником і є вже студентом Черкаського музичного училища. І дуже приємно було бачити цей рівень, наскільки ця дитина виросла. І дуже приємно, що саме наші мистецькі заклади були, ну, починали його вчити. І от зараз, ну, це дійсно вже такий талановитий, можна сказати, виконавець. Концерт продовжується, його продовжують вже дорослі колективи. От, це ансамбль «Барви», це наші солісти, як молодші, так і старшого віку. Тож, дуже приємно, що ми почали працювати. Я запрошую, користуючись нагодою, усіх смілян відвідати 7 березня о 17 годині концерт, який відбудеться тут, в міському будинку культури, у великій залі. І святом усіх жінок, бажаю вам гарного настрою, завжди весни в серці, кохання, і будьте щасливими.